Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, брати і сестри, ось минає уже 88-й тиждень Великої війни, яку Росія веде в багатостраждальній Україні. Знову цей тиждень, який минає, війде в історію України і світу як один із найбільш кривавих тижнів історії людства. Під вогнем російських бомб здригається наш Херсон, наш мученицький Береслав. Під завалами шукали живих людей як в Дніпрі, так і в Запоріжжі. Наш Кривий Ріг здригався від ракетних ударів і ударів російських дронів. Але найбільш гарячим було зіткнення великих військових формувань довкола нашої Авдіївки. Ми теж хочемо висловити вдячність різним міжнародним інституціям, які сьогодні фіксують в Україні російські злочини. І ось ми отримали сумне повідомлення. Міжнародна комісія до справ зниклих безвісти, яку очолює пані Кетрін Бамбергер, повідомила, що за час війни в Україні зникло безвісти 30 тисяч цивільних осіб. Ці цифри просто вражають. І це тільки ті цивільні особи, тільки ті, про яких ми знаємо. Тому ми хочемо сьогодні вкотре сказати, незважаючи на біль, крови, сльози і страждання, Україна стоїть, Україна бореться, Україна молиться. «Я тебе не покину», – єпископи Синоду Української греко-католицької церкви звернулися до духовенства, монашества та мирян Української греко-католицької церкви і всіх людей доброї волі з постсинодальним посланням. Отцям-душпастирям доручено зачитати його після кожної божественної літургії в неділю 22 жовтня. Перш за все, єпископи закликали до подальшої витривалої молитви. Особливої уваги і підтримки заслуговує позиція тих українців, які не покинули своїх найближчих і поранених та травмованих війною рідних, друзів і знайомих. Також єпископи склали велику подяку душпастирям, які не покинули свої пастви, а розділяли із власним народом його страждання. Текст послання є на офіційному сайті Української греко-католицької церкви. Ще 29 капеланів від 5 релігійних організацій пройшли підготовку у військовому інституті. Випуск відбувся в стінах храму Святої Софії Премудрості Божої в Києві. Це вже третій випуск капеланів, які завершили курси підвищення кваліфікації з питань військового капеланства Збройних сил України. Мудра справа підтримує заняття з арт-терапії для дітей деокупованих регіонів Харківщини. Їх організовують волонтери Свято-Дмитрівського катехетично-пастирського центру на чолі з владикою Ігорем Ісіченком. Так, за словами організаторів, діти з батьками на деокупованих територіях вчаться за допомогою творчості переживати внутрішні конфлікти, тривоги і страхи. Проєкт реалізовується як відповідь на заклик Синоду єпископів Української греко-католицької церкви щодо зцілення ран війни. У Миколаєві греко-католицька громада продуктами та гігієнічними засобами підтримує місцевих жителів цією справою. За підтримки патріаршої фундації «Мудра справа» займаються парафіяни храму Покрову Пресвятої Богородиці у місті Миколаїв на чолі з місцевим настоятелем отцем Тарасом Павлюсом. УГКЦ змогла забезпечити 43 родини прифронтових сіл Зоря та Новоруське найнеобхіднішим. Рятувальники завершили розбирати завали в житловому будинку в Запоріжжі, який вночі 17 жовтня вразила російська ракета. Пошукова операція тривала понад 20 годин. У підсумку загинули 5 людей, ще 5 травмовані. Росіяни завдали удару по селу у Степівській громаді на Миколаївщині. Ракета влучила в заклад харчування. Загинули 2 людини. Їхні тіла рятувальники дістали з-під уламків зруйнованої будівлі. Крім того, одна людина поранена. Мільйон дітей традиційно молились вервицю. Це щорічна молитва, яка відбувається 18 жовтня. Організатором акції є Папська фундація «Церква Потребі». До всесвітньої ініціативи долучилися учасники катехетичної онлайн-школи «Промінь світла». Діти молилися за перемогу і справедливий мир в Україні. Митрополит Ігор Возняк отримав почесну нагороду від головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного – нагрудний знак за сприяння війську. Владика Ігор при кожній нагоді закликає вірних до посиленої молитви і щовівторкового посту задля духовної підтримки наших воїнів. Цей тиждень був теж неспокійний у цілому світі. Продовжується ескалація військового конфлікту на святій землі. Ми чули, будучи тут,
на папському синоді у Римі, що сотні людей, мирних людей, християн, загинули у секторі Гази. Цей тиждень особливо був неспокійний в Європі і в різних містах по цілому світі через найвищий рівень терористичної загрози. Увесь світ починає озброюватися. Але особливо цинічними були заяви очільників Російської православної церкви про ядерну зброю, про те, що буцімто вона в Росії виникла під благословенням святого Серафима Саровського. Це в той час, коли ось на другий рік ми будемо згадувати 30-ліття відмови України від атомної зброї. На фоні цього воєнного безумства, яке Росія проєктує на цілий світ, навіть через своїх релігійних діячів, цей пророчий акт України, відмови від ядерної зброї, є чимось надзвичайним, який вартує ще належної оцінки. Сьогодні всі українці, які часом відчувають біль втоми від цієї війни, запитуємо самі себе, звідки нам взяти сил для того, щоб далі жити, боротись і перемагати. Ми сьогодні повинні собі сказати, що наша сила в Бозі. Саме Господь Бог, Отець, Син і Дух Святий є життєдавцем і джерелом життя, нашого життя тут на землі і нашого життя у вічності. Коли ми носимо Бога у своєму серці, те вічно пливуче джерело пульсує в тілі нашого народу. Та сила, яка відновляє наші людські зусилля, є тоді з нами. Як каже псалмопівець, оновляється, як орел, юність твоя. Тому так важливо в цих драматичних часах історії України і світу жити в Бозі. Кожного дня бути готовим стати перед Його святе обличчя. Недаремно серед розбурханого війною життєвого моря світу Святіший Отець Папа Франциск закликає цілий світ 27 жовтня об'єднатися в молитві за мир. За мир на святій землі, за мир в Україні. За те, щоб жодні злочинці не експортували війну на масштаби цілого світу і цілого людства. Я закликаю усіх синів і дочок нашої церкви, як в Україні, так і на поселеннях, долучитися до Дня посту і молитви за мир в Україні, на святій землі і у цілому світі. Станьмо разом із Вселенською Церквою в молитві перед Божим обличчям і благаймо миру. Скажімо разом, Боже, благослови нашу батьківщину, наш український народ, наших синів і дочок, які страждають від війни. Благослови наше українське військо Твоїм справедливим небесним миром. Благословення Господні на вас, того благодаттю і чоловіколюб'єм завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу!